У темному підпільному світі, де інформація найцінніша валюта, двоє хакерів вступають у поєдинок розуму, намагаючись зламати захисний код супротивника. Кожен складає пароль, шифруючи його у загадкових символах, що ховають таємницею перемоги. Але час не на їхньому боці, адже фініш наближається. Тільки один зможе залишитися легендою хакерської гри. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні в мене на огляді дуельна гра «Хакни мій пароль» в локалізації видавництва Bellville. І за фактом, це гра на логічне мислення, де вам за допомогою кмітливості буде необхідно спершу вирахувати, а потім й скласти два потрібних слова із набора літер відповідно до обраних тем. Звучить якось заплутано, але повірте, зараз все стане на свої місця. Тож не затягуємо і давайте дивитись. Поїхали! Отже, на початку гри кожен з гравців отримує підставку для шифрування, також бере дві карти із колоди. Тепер, відповідно до зазначених тем на картах, гравцю необхідно придумати два слова, які загалом складатимуться щонайбільше із 12 літер, та записати їх у квадратах верхнього ряду підставки. Тепер вам треба поміняти місцями літери в кожному слові і записати їх у нижній рядок. Головне, міняйте літери місцями лише в кожному слові окремо, а закінчивши, зітріть початкові написи та позначте крапкою останню букву першого слова та першу букву другого, та закрийте усі літери. Під час партії кожен гравець буде бачити лише закриті комірки підставки та дві карти з темами слів, які ви написали. Проте, крім цього, у грі також є поле, по якому буде переміщуватися ваш маркер, і коли він досягне фінішу, це також може призвести до перемоги. Проте, про все по черзі. Тож у свій хід гравець повинен спробувати розгадати пароль. Для цього він називає одну будь-яку літеру. І якщо вона є на вашій ширмі, ви відкриваєте усі названі літери, якщо їх декілька. Позаду ширми ви бачите їхнє дзеркальне відображення. Після вдалого вгадування літери ви можете спробувати вгадати обидва слова за бажанням. Якщо ви змогли відгадати бодай одне слово, противник дає вам про це знати. А якщо відразу обидва слова, тоді ви відразу перемогли. Проте якщо обидва слова були названі невірно, суперник рухає свою фішку треком на одну поділку. Так само фішка рухається, якщо ви назвали літеру, а її немає на ширмі противника. Тож, після відгадування літери і, можливо, слів, хід переходить противнику, який так само виконує ці дії. Щодо поля, то коли ваша фішка зупиняється на вашому жетоні пробіл або порядок карт, ви повинні застосувати його властивість. Пробіл змушує вас викласти жетон на місце розділення двох ваших слів перед ширмою, а жетон порядок карт розмістити теми біля відповідних слів перед ширмою. І загалом, таким чином, по черзі, відгадуючи літери, гравці її змагаються, хто першим зможе вірно вгадати обидва слова і хакнути пароль суперника. Що сказати? Загалом ідея непогана. Усі ці вгадування літер та зіставляння слів – це завжди цікаво. Одразу мені на згадку приходить гра The Initiative від Корі Канечка, де так само вам було потрібно відгадати слова, відкриваючи їх за літерами. І це в цілому крута ідея. Однак через ці карти тем вона перетворюється на більш дитячу іноді, адже на початку придумати якісь неймовірно складні слова виходить не завжди. І в такому випадку, знаючи 3, максимум 4 літери, а ще й знаючи розмір слова, вгадати стає не так вже й важко. Але так, всього у вас є максимум 10 спроб на відгадування, або й того менше, якщо ви будете невірно називати слова під час догадок. Що також хотілося б відмітити, це зовнішній вигляд. Він, як на мене, трішки просів відносно самої механіки. Адже вона дійсно цікава, а ось зображення, ну таке собі, особливо на самій коробочці. Звісно, що очевидним плюсом цієї гри є її реіграбельність. До того ж, ви в цілому можете вільно грати командами 2 на 2 чи 3 на 3, спільно відгадуючи і загадуючи ці слова. І на цьому в цілому в мене все про гру «Хакни мій пароль». Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!